забыл. Итак, мы приглашаем двух участников. Музыкальная разминка, да, сделали выводы. А можно я выберу? Да, это да? Ваш конкурс. Да, это наш конкурс. Ирина Александровна, выходим. Вы у нас співуча така. Выходим, выходим до нас, выходим. И, ну давайте, Татьяна Вячеслава, ну выходите до мене. Да, забывайте. Ты не представляешь. Ты даже не представляешь все. Геть выезжу, бойся. Сейчас, секундочку, хай у мене тут загрузиться це все, потому что трохи... Боже, що це за слово, ви поймете тільки тоді, коли ви прочитаєте це слово, а «пож» задом наперед. Тоді ті, хто поучаствує в цьому конкурсі, поймуть, чого воно так називається, цей конкурс. Так, да, вас підставили. Представляєш, що це ж... Оце воно, так. Да. Тепер, Ірина Олександровна з Євгенією Ніколаївною ідуть. Ідуть десь далеко, на вулицю. Євгенія Ніколаївна, тільки все по-чесному повинно бути. Я самый честный студент. Ось есть песенка. Вы надеваете Ирине Александровне наушники и включаете эту песенку. И чтобы она ничего не чула. И... Вы встанете? Я могу так, что вы не верите. Татьяна Вячеславовна, а вы заспеваете песню. Як у нас на Украине силаных ведущих. И досить. А не Татьяна, что знает? Весь прочь. Любу известную песню, украинскую или российскую, яку выберешь, яку хочешь, проспевать? Нет, просто как ты можешь заспевать? Она не может. Давай, две строчки? Да. Две строчки, все на нас. Любые. Два строчки. Можно? Я махну кого. Выше микрофон. А тулипки хворі від світлі. Оплески Тетяні Олександровні. Ой, Тетяні Вячеславі, я вибачаюся. Все, Тетяна Вячеславовна, будь ласка, можете просаджувати на своє місце. Вам треба повторити те, що вам заспівала Тетяна Вячеславовна, і вгадати, що вона заспівала. Вам треба повторити те, що вона заспівала, записати, і потім ми пробуємо чи зразу пишемо, чи як. Тільки снігірохи пилота. Всього-навсього, нічого сложного. Сейчас слушаем, да? Пельки снеги рухи пилота. Воздухи как надо. Я стесняюсь. Мене коли отак тоже поставили в известность, что тебе треба повторять, я тоже стеснялся. Повір мені, да, це... Деткам ви ділили? Поділити? Та ні. Та ні, зараз... Та, що ви, професіонали, та що там? Мільки сніги рухи пилота. Тепер ви розумієте, що конкурс «Пожар» називається?
сюда? Сюда. Да? Слухаем еще раз? Да. Да? Оператор, знаешь, что делать? Ты будешь снимать. Не, в смысле фотографируюсь. Слухаем. Что за песня? Да. Что это за песня? Сейчас раз слухаем. Кстати, действительно, он дуже чути його. Що це за пісня? Махлюй, лей, дурим, стихлюй.